Найкращим студентам червоні троянди, грамоти та 100-гривневі купюри. Сьогодні у Чернівцях з нагоди відзначення Міжнародного дня студента в приміщенні Чернівецької міської ради нагороджували найкращих студентів міських вишів. Грамоти міської ради отримали 44 студенти з 18 вищих навчальних закладів. Як наголосив секретар Чернівецької міської ради Ярослав Кушнірик, студентство відіграє важливу роль в житті міста. Дійсно, студентство – це той молодіжний авангард, який завжди був на вістрі всіх подій, що відбувалися в нашому місті. І від імені міської ради я дякую вам, дякую керівництву всіх вищих учбових закладів за участь у всіх заходах, які проводилися в місті. Кращі із кращих обирались керівництвом вищих навчальних закладів за погодженням студентського самоврядування. З кожного вишу це в середньому 3-5 студентів. Цьогорічних переможців нагороджували грошовою премією в 100 гривень. Хоча в минулому році ця сума була більшою, розповідає начальник відділу справ сім'ї та молоді Чернівецької міськради Наталія Коцур. В цьому році, на превеликий жаль, це невелика сума. В попередні роки вона була значно більшою. Але ви знаєте, ми і так задоволені тим, що ми сьогодні зібралися, тому що скрутний час не тільки, скажімо, в моральному плані, але й фінансовому. Я думаю, що головне – це тепла зустріч сьогоднішня, це оці посмішки, які ви бачили на обличчях студентів, і повага до самого студентства. За словами посадовця, студентська молодь не тільки вийшла на майдани та підняла Україну, а й надалі продовжує вселяти відчуття патріотизму та віру в світле майбутнє держави у серця українців. Про те, як стати частиною активного студентства, розповів один з нагороджених. Як зауважив Андрій, грамота та грошова відзнака є лише підтвердженням того, що він іде правильним шляхом, адже його праця оцінена на міському рівні. Іван Бочелинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.